Українська діаспора в Туреччині – одна з наймолодших у світі. Переважно це жінки, що створили сім'ї з місцевими. Роками вони будували життя далеко від батьківщини, та повномасштабна війна змусила багатьох із них по-новому подивитись на свою роль за кордоном. Це досить велика діаспора і, на жаль, кажемо так, що не всі наші діаспорянки мають міцний зв'язок з Україною, не всі, кажемо так, долучаються до подій, які пов'язані з Україною. Українське культурне товариство в Стамбулі з'явилося у 2007 році. Це перша українська організація в Туреччині після Другої світової війни. Її створили, аби зберегти українську культуру та ідентичність у країні, де про Україну роками знали небагато. І наше товариство спочатку, як і можете побачити в назві, було культурним. Тобто ми рухали ідеї українства. Зараз ми не можемо говорити тільки про нашу культуру, про нашу історію. Ми не можемо говорити тільки про якісь, знаєте, свята і так далі. Бо в нас, знаєте, от як зараз є в соцмережах, поширюють такий тренд, це коли написано «свято наближається», потім закреслюють ото слово «свято» і пишуть «фронт». У нас фронт наближається. Після 2014 року діяльність товариства змінилась. Окупація Криму, перші зниклі безвісти, катування, переслідування проукраїнських активістів, переважно кримських татар. Українці в Стамбулі почали виходити на акції разом із кримсько-татарською діаспорою. Ніхто і не думав, що може бути така ситуація, що потрібно буде вийти нам, українцям, громадянам України, і якось, знаєте, так, ми про це навіть не думали. Але ми залюбки завжди приєднувалися до ініціатив кримсько-татарської діаспори. І це з 2014 по 2022 рік. І, на жаль, люди, які жили в той час в діаспорі, вони не всі розуміли, що відбувається. 24 лютого 2022 року для українців за кордоном почалась інша реальність. Перші акції в Стамбулі були стихійними, без дозволів, але з сотнями людей. Українське товариство виходило на протести щодня протягом 11 місяців. Люди виходило дуже багато людей. І на той час було дуже багато місцевих громадян, які виходили і які бачили всю цю ситуацію. Тоді багато було в новинах. Всі бачили і всі намагалися допомогти. Всі намагалися вийти, намагалися щось говорити. Окрім мітингів, допомога біженцям, евакуація з України, медична і психологічна підтримка. Але головним завданням товариства залишається адвокація України серед турецького суспільства. Цей розголос має бути спрямований на місцевих, має бути спрямований на громадян Туреччини. Якщо ми будемо проводити акції, якщо ми будемо проводити виступи, якщо ми будемо розповідати про ситуацію, яка складається зараз в Україні, і саме про ситуацію цю не з політичної точки зору, а з гуманітарної, тоді ми зможемо здобути ще більш підтримку Туреччини саме в питаннях гуманітарного характеру. Під час однієї з акцій жінка з України дізналась, що її сина звільнили з російського полону. Про це повідомили за лічені хвилини до початку мітингу. В одної з наших гостей звільнили сина. Я прошу підійти до мене. Вітаємо! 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 Серед учасників акції колишній політв'язень Кремля, нині посол України в Туреччині Наріман Джелял. Такі миті стають зрозумілими без перекладу і для українців, і для турків. Це були неймовірні почуття, і навіть були громадяни Туреччини, які після мітингу до мене підходили і говорили, що це було дуже-дуже зворушливо. Сьогодні українців на акціях менше, але місія лишається незмінною – говорити, нагадувати, свідчити. Бо кожен голос за кордоном
Це ще один шанс бути почутими. Ми, як громадяни України, маємо шукати підтримку в громадян тих країн, в яких ми зараз знаходимося. Кожен клаптик нашої землі це не про землю, це не про сантиметри території, це про людей. Це про нашу гідність, це про нашу здатність захищати своїх людей.